Ну, я сам з другого під'їзду, якраз сидів біля комп'ютера і чую оцей звук вибуху. І оце... А це саме вибух був, так? Да? Так, ну, чую звук, як вибуха був. Глянув я через вікно, ну, шибки одразу всі повилітали, глянув, бачу, тут дим іде, спалахнули оці дві машини, видно, в якійсь із них газова установка була, бо через пару хвилин опять був хлопок, видно, машини. Загорілося, напевно, через те, що вибухнула машина з газовою установкою. Да. Ага. Будете переселятися кудись чи залишитися? Ні, залишусь тут. Вже сусідів, які там на ту сторону, у кого виходять, то в них переночує. Ага. Там буде видно, що далі. Ось кав'ярня, яка працює поруч з будинком, який сьогодні приблизно в 2 годині дня влучив російський снаряд. Ось цей будинок зараз позаду нас. А попри це, навіть через те, що потрощило внутрішні начиння, потрощило сиропи, то що Захар, власне баріста цієї кав'ярні, продовжує працювати і планує продовжувати працювати, якщо не прилетить. Це якраз всі вийшли, було дуже швидко, менше секунди. Просто гуркіт, все трясеться, падає, і ми вже стараємось зрозуміти, що відбулося. Ну все, потім вийшло, побачили. А що ви побачили? Побачили дим, побачили людей, які вже почали щось. І на вулиці майже нікого не було, але за 5 хвилин вже десь набігло чоловік 100. Тобто це довколишні, ви збиралися подивитися, що сталося, так? Дуже, ви знаєте, так, ну довколишні, але дуже швидко, треба відмітити, що найперші приїхали військові. Ага. Реально вони були там самі перші і всіх відганяли. А приблизно через скільки приїхали? Ну я прийшов туди через хвилин 5, вже там всі були. Так, я ще раз. Ви давно відкрилися? Чи вони закривалися навіть? Закривалися. Та я до чого сюди сьогодні. Не страшно? Неподалік? Набагато простіше бути при ділі, ніж... Сидіти вдома і читати на мене? Будете продовжувати працювати? Ну зараз працюю. Ні, ну маю на увазі, там сьогодні може. Якщо не прилетить, то, звісно, буде.